ніхто не знає, скільки йому відміряно віку, і коли людина є довгожителем, у колі люблячих і рідних близьких – це велике щастя. Кілія Єпіфанівна Дмитраш нині зустріла вже своє 98-річчя. Вона є учасником бойових дій Другої світової війни. Тож у святковий день привітати іменинницю приїхали представники Смілянської міської організації ветеранів України. 22 червня ми також їздили. Але трошки перебила нам ще одна причина, то сьогодні ми подивились по документам якраз у ваш день народження. То якраз за підтримки міської ради, міського голови Ананка Сергія Васильовича просив передати вітання, бо він поїхав на Черкаси десь, ну знаєте, війна є війна, на місці теж не сидить. То ми сьогодні вже третій круг робимо, вітаємо ваших однополчан, ваше покоління, наших матерів, старших братів, сестер. Епіфановна, і минулого разу я вам казав, і друзі мої, колеги, і заступник голови був, хай Господь береже вас, ваших діток, онуків. Оце головне. Скільки намірено, щоб ви радували рідних, близьких і нас, старих друзів. Кілія Єпіфанівна вже має проблеми зі здоров'ям, але радіє кожному дню у колі рідних і передає слово подяки всім, хто про неї пам'ятає. Дай Бог вам здоров'ячка і благополуччя, і щастя. Спасибі вам на доброму слові і вам того самого. Крепіться, держіться.